Кожного року на Щедрий вечір бджолярі простукують свої сім'ї, прислухаються, чи сім'я вижила, чи ще годуть бджілки. А в цьому році на Щедрий вечір бджоли літають, облітаються. І чи це є добре? Я думаю, що це не є конче добре, що власне на Щедрий вечір перед Йорданією бджоли літають, і природа, щось в природі дало збій, і пасіка гуде, сонечко світить. Напевно, хотіло би це сьогодні зими.